Ще один тернополянин віддав своє життя за незалежність України. Віталій Наумов загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Колеги військові кажуть, що він пішов із життя як герой. Стримуючи ворога, потрапив під артилерійський обстріл. Чин прощання з бійцем відбувся у Домі печалі у Тернополі. Шустрий, бистрий, футбол грав. Дуже гарна людина. Ну, по життю так пішов. Мать пішла, потім отець пішов, потім він щось. І його сестра теж. Вона в Києві теж воєнна була. Вона ще погибла до початку. Дружина залишилася без люблячого чоловіка, а троє дітей без батька. Вічна пам'ять та слава герою, який загинув за незалежність України.